громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Відбулася в нас децентралізація нашого села, і багато людей відноситься як позитивно, так і негативно. Я, наприклад, позитивно відношуся до цього, тому що мені здається, це на краще. Наприклад, от в нашій школі ми бачимо, що нам вже ця влада начислила і кращу заробітну плату, і за престиж вже нам виплачується. О, так як Верховна Рада постановила 20%, то нам дають навіть на 5% більше. І вже в цьому році повністю видали нам премію в розмірі нашого тарифного окладу. Я вважаю, що нормально повинно бути, тому що зараз і школа, і лікарня повинна відходити до Коблі. От, якщо буде, ну, і гроші будуть лажити, наше село, яке буде розвиватися, бо все-таки ж курортна зона, от, всі будуть до нас їздити. Якщо вони зроблять хороше село, щоб віддихаючі хотіли сюди їхати, то і буде розвиватися не тільки наше село, а й Кобліво, і всі остальні громади, які підключились до Кобліво. Нормально ставлюсь. Влада до нас ближче, відношення краще стали. Я вважаю, що влада стала більш ближче до народу. Більше повноважень і більше у нього часу, мабуть, щоб поспілкуватися з людьми. До децентралізації я ставлюсь взагалі, я не можу сказати і да, і ні, тому що це тільки начало. Ну, яка мені різниця, як був тут сидів в цьому, як збиралось сміття по селу, так і збирати. А що воно мені дає? Моя думка, що щось тут не то. Воно от думають і децентралізація, хай же показують 100 разів Польщу, хай подивляться, як там то все робиться. Там дійсно до людей. Ну що до людей? Ну, та вони повинні що робити, бо так, ну, так люди ж їх спалять, якщо взагалі нічого не будуть робити. Так, щоб я щось відчув таке добре, ну що децентралізації, зараз. Щоб в Коблів доїхати, треба якийсь транспорт хоча б 2 рази, щоб ходив. Для пенсіонерів, щоб безплатно було. Того нема. Для мене особисто вона нічого не дає, децентралізації. До децентралізації я ставлюся положительно, тому що средства фінанси залишаються в громаді, і вони розподіляють для улучшення життя народу. Децентрализация – это правильное, конечно, решение, но просто, чтобы это не было фикцией. Просто говорит, например, наша власть, что, например, больше станет денег на местах, дают какие-то налоги на местное самоуправление, а эти налоги просто не платятся. Вот. То есть, ну, даже нет системы децентрализации, как вообще поступать, например, местной власти, например, как зарабатывать деньги или как, например, децентрализировать. Мы сейчас объединились Коблево, например, Новофедоровка, Коблево, Рыбаковка вместе. Ну, все это объединение пока все в процессе. То есть, что-то делается, что-то не делается, где-то, то есть, передали здание, где-то нет. Например, амбулатория, мы еще на Березанской, например, находимся в обеспечении. Например, школа и уже садик передали, а мы стоим еще на месте. Вот. Ну, децентрализация, я же говорю, то есть, надо понимать, как ее делать, а не так. Закон приняли, что-то реализуем, непонятно что.